Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Владислав Селезньов. Моє вітання, пане Владиславе. І слава Україні! Героям слава! Пане Владиславе, давайте поговоримо, знаєте, з вами про що спочатку? Ну, цікава новина, вона на перспективу. Але добре, не знаю, може в такий темний, холодний, скрутний час деяким українцям допоможе це зігрітися. Столтенберг каже, що, слухайте, вступ до НАТО не такий туманний, не такий невбачаний, як ми думали, що це буде одразу після перемоги. Така ось була подія. Я не знаю, як вважаєте, пан Столтенберг відповідає за свої слова? Він... Ну, очевидно, що єврочиновники, в тому числі єврочиновники такого рівня, як генсек Північно-Атлантичного альянсу, з одного боку, досить відповідальні особи, а з іншого боку, вони ж перебувають на своїх посадах на такій ротаційній основі. Тобто, прийде час, і замість пана Столтенберга буде інший очільник. Хто саме буде, різне прізвище лунає, навіть я чув, що Борис Джонсон може стати майбутнім очільником. Чи міністр оборони Великої Британії, там також... Бен Уоллес згадували, і колишню президентку Литви, Далі Грибаускайте. Тобто прізвища яскраві. І в будь-якому разі НАТО – це колегіальне рішення, і звичайно, що рішення буде прийматися усіма учасниками цього об'єднання. Нині їх 30, з перспективи, що їх буде 32 країни, непростий буде період, але ж очевидно, я думаю, що для усіх в Європі очевидно, що присутність у складі НАТО української армії значно посилить бойовий потенціал того самого згаданого мною НАТО. Адже очевидно, що нині українська армія має унікальний досвід ведення бойових дій, активних повномасштабних бойових дій такого рівня, якого не було на території європейського континенту з часів закінчення Другої світової війни. Тому думаю, що Столтенберг каже абсолютно раціональні речі, і воно саме так і буде. Ну, це добре. Рухаємось далі. Новина стосовно патріотів. ППО, оце Німеччина вирішувала, поки там вони вирішували, в них чуть держпереворот не трапився. Так можна і довирішуватися. І знову тут ні у кого, не знаю, в мене немає сумнівів, що це Російська Федерація працює. Але стосовно ППО, таке рішення вони прийняли, що буде воно стояти на кордоні з Польщею. Ну, мені здається, на тлі тих подій, які відбувалися у Польщі і Молдові з падінням ракет, ну, може, це і правильне рішення. Слухайте, тоді вже, ну, таких ексцесів, якщо десь впаде ця ракета від Патріоту, або ще, ну, не буде там звинувачень, може, на бік України, що це наше ППО спрацювало, що тоді вже це буде, я не знаю, польська ППО, там, чи Патріот, там, чи як воно, у них записано, чи це НАТО, ну, я так розумію, що воно все у складі, Патріот не працює сам по собі, він працює тільки у складі системи контура захисту, який там вбудовуються всі комп'ютерні ці програми, локатори і таке інше. Стосовно цього думати, правильне рішення, і воно врятує нас, вистачить нам відстані оцих от патріотів, воно на кордоні стоїть. Ми маємо розуміти, що система повітряної оборони Патріот – це лише одна зі складових цілісної системи протиповітряної парасольки, яка закриває небо над об'єднаною Європою. І важливо зазначити, що ключовий аспект тієї самої протиповітряної протиракетної оборони, що діє над Європою, це навіть не ці наземні випускові установки та відповідно радари до них. Ключова система повітряної оборони – це літаки, винищувачі, інші типи літаків, які закривають небо над Європою. Що стосується згаданих вами патріотів, то вони працюють у складі загальної системи і загальноєвропейської системи, яка закриває небо над Європою. І звичайно, що вони працюють саме над небом над Європою. Тому, коли ми маємо такі собі обережне сподівання, що, можливо, Патріот буде прикривати небо над Україною, ні. Вони працюють в загальній системі і будуть прикривати небо над Польщею, над Німеччиною, над країнами Балтії та Скандинавії, аж ніяким чином це не буде впливати на діяльність української системи. Зрозуміло. Це наше реалі, і чому я на цьому наголошую? Ми бачимо, що всі чиновники, починаючи від генсека НАТО, в один голос заявляє, що вони не хочуть, щоб Росія втягнула в цей масштабний конфлікт НАТО. Бо це буде вже війна не між Росією та Україною, а Росією та НАТО. Вони того не прагнуть, тому вони готові далі нам надавати відповідну військово-технічну допомогу. А от що стосується безпосередньої участі в бойових діях,
їх, а закриття неба над Україною – це де-факто участь в бойових діях. Бо якщо ракети з того ж самого згаданого нами Петріоту почнуть нищити російські ракети та російські винищувачі, то це фактично участь країн НАТО в цій російсько-українській війні. Ну, не знаю, я б тут з вами, може, поспорив з цього боку. З цього боку, тому що, я країна НАТО, в мене є ось ця патріотична система, і ось я бачу, летить ракета. А звідки то я знаю, куди вона летить? А може вона до мене летить, розумієте? І я її буду збивати на підльоті, десь там. Пане Геннадію, вами рушить раціональний підхід до реалізації тих чи інших завдань. Ми ж розуміємо, що НАТО дуже хвилюється за майбутню значну ескалацію того військового конфлікту, який нині палає на території європейського континенту. Тому вони будуть дмухати на холодну воду, аби нічого там такого там зайвого, страшного чи непередбаченого не сталося. Тому думаю, що ви маєте рацію абсолютно. А з іншого боку, я розумію, що натівські бюрократи на реалізацію саме такого алгоритму дій ніколи не підуть. Слухайте, не зрозуміло. Ну, поки вони там дмухають, Бен Ходжес каже, що Україна має потенціал вже в лютому, до лютого місяця, звільнити Крим. Слухайте, що, як думаєте, дійсно такий потенціал зараз ми маємо? Просто зараз це виглядає як якась безкінечна, початок безкінечної зими. Ви розумієте, про що я? Тобто... Звичайно, да. І це вже друга зима, коли Україна перебуває у вирі масштабних бойових дій. Адже все починалося ще наприкінці лютого цього року, тоді була зима. А звідки беруться ті самі міркування Бена Уеллса? Він хочеться. Бен Ходжеса. Бен Ходжес має відповідний доступ до інформації, до якої ми з вами поки що доступу не маємо, а дізнаємось про певні події вже постфактом. І я завжди задаюсь питанням, де поділися українські 6 бригад, які донедавна брали участь в бойових діях щодо визволення Херсона? Бригади були? Були. Де вони зараз знаходяться? Невідомо. Але те, що бригади підготовлені, забезпечені та мають десь діяти, це очевидно. Де вони почнуть діяти? Достеменно невідомо, але ми можемо з вами дивитись на мапу боїв і так собі розуміти, що це може бути наступ у бік Мелітополя через відповідні пологи і Такмак. Це може бути заходи з деокупації лівого берега Дніпра, але тут виникає питання, в який спосіб передислокувати справа на лівий берег Дніпра величезну кількість озброєння, військової техніки, особового складу. Це надскладна задача. Ну, звичайно, тут можуть стати питання щодо деокупації Луганської та Донецької областей. Але тут я маю певні зауваження. Справа в тому, що путінська армія досить тривалий час створила оборонні позиції на території, зокрема, Донеччини. Ну, до того, що там міська агломерація, зрозуміло, що бої в таких умовах будуть надскладними. Тому можна так собі зауважити, що очевидно, що українські сили оборони зможуть провести ефективну контрнаступальну операцію на півночі Луганської області, бо там не так багато населених пунктів, і ця територія лише 8 місяців знаходиться під російською окупацією, тобто і український національний спротив, і партизанський рух там діє досить активно. Звичайно, що українська армія може провести заходи щодо деокупації півдня Запорізької області, хоча там досить непроста ситуація, там іригаційні ця мережа, плюс чисто поля досить складно приховано прибиратися до ворожих позицій, тим не менш. Потім, звичайно, постає питання щодо деокупації лівого берега Дніпра. Тут питання логістики. Цілком ймовірно, що та сама деокупація буде відбуватися в рамках розвитку українського контрнаступу на півдні Запорізької області. Цей варіант так само не можна виключати. А от щодо деокупації Донецької області, відповідно, далі Криму та Севастополя, то там ситуація буде більш складна. Ну, по-перше, щоб деокупувати Севастополь та Сімферополь, треба значно пошкодити кримський міст, даби російське групування військ, що діє на території тимчасово окупованого Криму, не мало сталого забезпечення, бо кораблями багато чого не навозиш. А далі справа за суто військово-технічної реалізації цього проєкту, тобто фактично нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси до цієї зброї. А далі, степ-бай-степ, ми з вами говорили, так жаб'ячі стрибків, все це буде зреалізовано, і тому американський генерал має рацію, і цілком ймовірно, що саме так воно і буде.
лютий місяць, та сама дата, яка може здивувати не лише нас з вами, а й взагалі весь світ. Слухайте, до речі, до жабичих стрибків, ну, я не знаю, порівняння це таке, але головастики вже навчилися. Там їх, так скажу, Скабєєва дуже лякається, і всі налякані чекають. Вони так, 20 тисяч українських солдатів проходили підготовку в Великій Британії, аж сіли і ще в інших країнах, і вони дійсно чекають на цю історію. Це стосовно до 6 бригад. Слухайте, це 6 бригад було. А оці хлопці, які приїхали, які, яких там готували, я так розумію, також не останні інструктори і не останні люди. Не останні, ну, пане Геннадію, у школі ми з вами почали розповідати про військову чи державну таємниці. Я можу додати, що наші воїни проходили підготовку та навчання на території країн Балтії, на території Словаччини, на території Польщі, згадане ваше, вами Великої Британії та Німеччини. Тобто на багатьох полігонах, навчальних центрах відбувається різнопланова підготовка українських військовослужбовців, українських фахівців. Ба більше, якщо ми згадаємо підготовку наших пілотів за програмою пілотування F-16 та А-10, це відбувається на території Сполучених Штатів Америки, там так само відбувається фахівців. Бо очевидно, що нинішня війна, війна сучасна, потребує в першу чергу висококласних фахівців. І в той самий час, коли російська окупаційна армія намагається нас фактично людським м'ясом закидати, в такий спосіб реалізовуючи свої геополітичні плани, ми працюємо виключно високоточною зброєю за рахунок знань, вмінь, навичок наших спеціалістів, наших фахівців, які є операторами високоточної, високоефективної, сучасної, головне, сучасної зброї. Так, і на саме останок питаю вашу думку стосовно цього. Як ви думаєте, до кінця року суходольний цей коридор розіб'ється Російською Федерацією чи ні? До кінця 22-го? Ну, очевидно, що зараз ми можемо з вами лише розмірковувати, розіб'ється, не розіб'ється, але ж ми зараз з вами не знаємо, яку кількість запасів зосереджена на визначених ділянках російсько-українського фронту з боку українських сил оборони. Якщо наші воїни мають відповідні ресурси, тоді після відповідної команди вони рушать вперед. І будь-які оборонні споруди, інженерно-фортифікаційні заходи, проведені на те, щоб забезпечити стали позиції. А ми ж бачили ті самі трикутники, які в Запорожжі, пірамідки. Тобто росіяни тут намагаються намахати всіх і вся. Але в першу чергу вони намахують самих себе. Звичайно, що все це не врятує їх від влучного вогню української артилерії, високоточних ракет класу «Хаймарс», від просування наших сил оборони в рамках контрнаступу. Бо а, за нами мотивація, і б, за нами військово-технічна міць, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, у тому числі. До речі, щоразу вихваляючи наших західних партнерів, я поступаю не дуже справедливо, адже та сама бавовна, яка на цьому тижні сталося на території військового готовища в Росії, ця бавовна не підтверджується тим, що наші західні партнери поставляли устаткування, озброєння та військову техніку. Тобто це значить, що використовувалося вітчизняне озброєння, вітчизняні ракети чи інші зразки озброєння, про які ми ще поки що не знаємо, для того, щоб наносити такі чутливі, досить такі неприємні, скажімо. Неприємні, так, всі схвильовані. Я так скажу, ситуація у Кремлі напружена. Взагалі вони напружилися дуже сильно після того, як вони не розуміють тепер, а де ж безпека? Тобто, а де ж безпека? А її більше немає. І на цій ноті будемо з вами на сьогодні завершувати нашу бесіду. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого ефіру. До наступної зустрічі. І слава Україні! Героям слава нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій!